На жаль, ми бачимо, що ще наше деревообробне підприємство, ми проаналізували перший, другий квартал цього року і побачили, що, на жаль, підприємства всі види, ну, це і малі, і середні, і великі підприємства, в середньому те, що виставляється на аукціонах, викуповують, на жаль, всього-навсього 70% обсягу цієї деревини. Хоча є такі випадки, особливо це стосується Чернівецької області, це стосується і Закарпаття, коли приходять підприємці, піднімають ціну, викуповують, заявляють о викупі цих чи інших лотів, і після цього не з'являються і не викуповують цю деревину у лісгоспа. І зараз я хотів би сказати, що ми маємо всього-навсього, на жаль, 70% реалізації деревини, фактичної. І оці наголоси, які в деяких мірі звучать про те, що ми маємо дефіцит деревини, він не відповідає дійсності.